У Кропивницькому поліцейські впіймали чорного археолога з арсеналом боєприпасів та вибухівки часів Другої світової. Чоловік збирав та реставрував боєприпаси просто у своїй квартирі в багатоповерхівці. Звозив їх з усієї області. Спочатку вивчав архівні документи, де саме проходили бої. Ну, а потім у тих місцях проводив незаконні розкопки. З його квартири вилучили більше сотні боєприпасів і понад 10 кілограмів тротилу. Правоохоронці кажуть, що цього було б досить, аби висадити в повітря весь будинок. Відомо, що чоловік ніде не працює. Раніше до кримінальної відповідальності його не притягували. Вилучені боєприпаси направлені на експертизу.